Шановні конкурсанти, сьогодні у нас на порядку денному стоїть проведення конкурсу щодо заміщення вакантної посади на керівну посаду в ліцеї номер 3. Ліцеї номер 3 імені В'ячеслава Чорнохова. Порядок денний – це проведення письмового тестування. Друге питання – це проведення ситуаційного завдання. Третє питання – це проведення презентації, четверте – різне. Додатки президенти, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Оксана Юріївна, оскільки у нас є один кандидат, значить ми розпочинаємо тестування. Тестування згідно положення відбувається протягом 40 хвилин. Ми надаємо роботу. Ви заповнюєте персональні дані спершу, потім засікаємо час і розпочинаємо тестування. У мене є два персональні дані. Заповняєте і складаєте документи. І виступаєте до мене. Коли будете готові розпочати, і скажете нам. Ні, це ви збираєте, Сам Юрій, розпочинаєте? Так, розпочав. Добре, час 10:19, ми розпочинаємо. 40 хвилин. Якщо напишете швидше, то можна. Тільки не спішіть, уважно. Thank you.
Мікрофон виключіть.
Перше питання. Хто приймає рішення про утворення, реорганізацію, ліквідацію чи перепрофілювання закладу загальної середньої освіти? Відповідь Б. Основний закладу освіти. Добре, ви можете не читати. Друге В. За бажанням учнів або його батьків. Третє. Відповідь Б. Якщо кількість учнів педагогів. Відповідь четверте питання. Відповідь Б. Освітній комбудсмен. П'яте.
Відповідь В. Центральний орган. Шосте. Відповідь А. Звернення особи з особливими потребами. Сьоме. Відповідь В. Академічну, організаційну, фінансову. Відповідь. Восьма відповідь В. Засновник, керівник. Дев'яте питання. Відповідь А. Засновник закладу освіти. Десяте питання. Б. Педагогічні працівники. Одинадцяте питання. Б. Здобувачі освіти. Дванадцяте питання. А. Вимоги до військових компетентностей. Тринадцяте питання. А. Стандарт освіти. Чотирнадцяте питання. Б. 20% посадового окладу. П'ятнадцяте питання. А. За ініціативою учасників. Шістнадцяте питання. В. Забезпечити утримання та розвиток. Сімнадцяте. А. За рахунок коштів освітньої субвенції. 18. А. Керівник закладу. 19. Б. Якщо на ньому присутні не менше трохи. Тут немає відповіді. Мінус поставили. 20. А. Засновник. Керівник. 21. В. 22. Б. Початкова освіта. 23. Б. Педагогічна рада закладу. 24. Б. Гімназія. 25. В. Керівник закладу. 26. А. Засновник закладу. 27. Не менше 5 та не більше 12. Б. 28. В. 28. В. 10-40%. 29. В. Не менше 175 днів. І 30-й В. Центральний орган виконавчої влади. Так,
Це все досить. Це все досить. Саме Юрія, за результатами проведеного тестування письмового ви допущені до другого етапу конкурсу до ситуаційного задання. Ми зараз даємо вибраних 6 питань, які ми відібрали. Ви собі обираєте будь-які з цих і маєте на вирішення ситуаційного питання 20 зачитати? Ні, допиши, можеш просто зробити, можеш зачитати. Це все добре. Чому?
голосом до тебе. Прошу. Так,
Сашка Михайлова має ноутбук. А, вже ноутбук. Так. А може і ще й той дому, я зручніше. Так, може ти ще далі. Ти може зручніше ноутбук. Ви знову маєте те, що таке. А, добре. Енергійний і непосидючий п'ятикласник. Тобто чотирку своїм базіканням та розглядістю. Мов пересаджуємо за вашу парту. Дисциплінарні зауваження лише на декілька хвилин заспокоюють пустуна. І ось одного разу, не витримавши пережитого хлопчика сусідом, педагог рішуче заявила. Наступного разу без батька та матері народ не приходить. Засмучений п'ятикласник кулею вилетів з класу. Вчителька звернулася за порадою директору школи. Читаю відповідь. Перш за все, ситуація досить двозначна. Оскільки це можна розцінювати як булінг зі сторони вчителя. В присутності дітей вчитель не мав права погрожувати і принижувати дитину. Слід було перше поговорити з дитиною тільки наодинці. Щодо директора, тоді її мають бути наступними. Розібратися в даній ситуації, вислухавши всі сторони конфлікту. Провести розмову з вчителькою та батьками дитини. Залучити команду психолого педагогічного супроводу в крайньому випадку. Залучити команду психолога педагогічного супроводу. Четверте, провести роботу психолога з дитиною і, зробивши зауваження, дисциплінове стягнення вчитися за некоректну поведінку та можливість факт булінгу. Педагог рішуче заявила, наступного разу без батька або матері на урок не приходь. Засмучений п'ятикласник кулею вилетів з класу. Вчителька звернулася за порадою до директора школи. Ну тут не вказано, що це на уроці сталося. Ну, що він вилетів на уроці з класу. А яке запитання, типу, що? Як, і що ні, сказано, що на уроці. Навіть перезидали на першу парту. А що педагога, що? Вчителька звернулася. Ні, не допомогло пересаджування за першу парту. Дисциплінарні зауваження лише на декілька хвилин заспокоюють пустуна, тобто це було кілька днів. І ось одного разу, не витримавши, вона заявила, і засмучений п'ятикласник вилетів з класу. І вчителька звернулася за порадою до директора школи. Тут так мала в більшості бути порада написана. А що директор школи? Що директор школи? Що директор школи? Що директор школи? Я, наприклад, коли в учні вірштями не справляються вчителі, я їх до себе в кабінет беру, я на них дивлюся і можу зразу всі працювати. Я їм даю цукорки і вони зразу всі навіть не дешують. От, тому що ви сказали, що ви даєте цукорки, бо ви подумали. Тут, в принципі, провести розмову з вчителькою та батьками дитини – це добре. Залучити команду психолого-педагогічного супроводу – це також добре. Провести роботу психолога за тиною добре. Так. А зробити зауважні дисциплінарні стягнення вчительці, я рахую, що це не неправильно. І розібрати. Ну, і не буде. А за булінг це нам сказали де. Це не нічого. Як сказав, як написала конкурсант? Оскільки це можна розцінювати як булінг зі сторони вчителя, але це досить однозначна ситуація. В присутності дітей вчити не мала права принижувати дитину. Вона не жила, вона сказала, що це не принижена взагалі.
Тобто це не є приниження? У мене один бал. Один теж. Один. Добре. Що, переходимо до презентації. Mm-hmm.